Вітаю, неділя, 26 лютого. Про підсумки одного з найбільш історично насичених та трагічних тижнів. За мить розкажу вам я, Наталя Фармус, та наші журналісти сьогодні у випуску. 20 лютого Україна оплакувала загиблих під час Революції Гідності. Чому бажання жити в європейській країні перетворилося на криваву сторінку історії, розкажу вам я, Ірина Некорович. Герої Небесної Сотні. 9 років потому. Як живуть родичі загиблих на Майдані, дізнавалася я, Ольга Нестерук. Рік у війні. Як прожила Україна? Один із найважчих періодів своєї історії. Розбиралася я, Тетяна Дадак. Цей тиждень розпочався з кривавої річниці. 20 лютого Україна вдев'яте оплакувала загиблих під час Революції Гідності. Усе почалося із рішення тодішнього уряду Миколи Азарова призупинити процес євроінтеграції, а закінчилося кровопролиттям на Майдані. Тему продовжить наша Ірина Некорович. У нас по 3-й годині ночі, сьогодні 11 грудня 2013 року, і на Майдані планується проводитись зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося. Перше за 8 століть Київ розбудили церковні дзвони. Євромайдан якраз очікував на штурм Беркуту. А все почалося 21 листопада 2013 року, коли прем'єр Азаров оголосив про призупинення євроінтеграції. Того дня столицею та містами прокотились багатолюдні мітинги. В Івано-Франківську одним із перших на вулиці вийшли студенти. Це що було зроблено проти нас. Вони, власне кажучи, собі підписали цим, просто можна сказати, це я може грубо скажу, може занадто перебільшую, а це є смертний вирок. Вже зібралися старші люди, той тиждень були студенти тільки, цього тижня вже зібралися, вже пенсіонери, працівники, підприємці, студенти. За тиждень протест набрав обертів після того, як силовики розігнали студентів, які мітингували на Майдані. Кадри їх побиття сколихнули Україну і розпочався багатомільйонний спротив. Режим Януковича ще кілька разів намагався розігнати мітинг. Люди вистояли. Втім, 19 січня у Києві на вулиці Грушевського почалися сутички. У результаті Україна оплакала першого вбитого – Сергія Нігояна. Я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну таких же самих громадян, студентів, таких як я. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий. Масові протести охопили всю країну. У багатьох містах з'явились барикади. 24 січня в Івано-Франківську віче переросло у штурм адмінбудівлі. Та найкривавішим став лютий. 18 числа Беркут знову почав розганяти людей в урядовому кварталі. Силовики застосували гранати та водомети. Наступного дня згорів будинок профспілок, де базувались штаб та шпиталь Майдану. Тоді вдруге відчинив свої ворота Михайлівський собор. Саме там пораненим активістам надавали першу допомогу. І приватні люди, які просто надавали допомогу. Ну, я не знаю причину, чому не приїжджали швидкі. Тобто ви викликали? Викликали швидкі, але не доїжджали чогось. 20 лютого протистояння сягло апогею. Люди стояли на смерть. Центр Києва перетворився на бійню. Снайпери вбивали беззбройних активістів. За 2 доби загинули більше 100 майданівців. З того часу минуло 9 років. Втім, криваві дні Революції Гідності пам'ятають. Відтоді щороку цього дня оплакують героїв Небесної Сотні. Це є перші хлопці, які загинули в цій московсько-українській війні. Після того вже була так звана АТО, а насправді війна, а зараз повномасштабна війна. Тому треба пам'ятати і треба розуміти, що іншого виходу тоді не було. Якщо ми хотіли би залишитися незалежною, вільною країною,
2014 році ці події мали відбутися. У 2015-му на згадку про загиблих революціонерів у обласному центрі Прикарпаття відкрили музей Небесної Сотні. Це звичайні петарди, які намотували на них дерев'язкове залізо, і воно спрацьовувало методом осколочної гранати. Також звичайна гвинтівка спаяна з заліза. Використовували ті ж петарди, лише зроблені до них були крильці, їх назвали метелики. Вони літали хаотично, знову ж таки, вони все одно знаходили свою ціль. Серед експонатів – захисні жилети, щити, дерев'яні та ті, які вдалося відібрати у силовиків, а також десятки інших речей, які можна не лише побачити, а й взяти до рук. Цей щит привезений з вулиці Грушевського, де були самі потужні протистояння, і можна побачити, що він також пробитий і кулями. Ці щити дуже були допоміжні, особливо 20 лютого, коли був масовий розстріл людей на Майдані, коли до цього взагалі ніхто не був готовий. Не вистачало одіял, не вистачало покривал, не вистачало нож. І ці щити були помічні для того, щоб можна було перенести поранених людей для надання медичної допомоги. Екскурсії відбуваються щодня. Після повномасштабного російського вторгнення до музею почали навідуватися переселенці з усіх куточків країни. Тут їм розповідають не лише про експонати, а й про тих, кому вони належали. Ці люди – прості люди, музиканти, художники, письменники, журналісти, юристи, тобто еліта, люди, квіт нації. Приносили і трофейні речі, які активісти забрали у тітушок, є і саморобні щити, і кійки, і шоломи. Леонід Морошан одним із перших поїхав на Майдан. Пояснює, насамперед хотів захистити студентів, яких із мітингу розганяли силою. Опісля продовжив боротьбу за Україну вже в зоні АТО. Нині волонтерить. Внутрішній голос мені говорив, що невже в Україні немає чоловіків, які можуть захистити жінок, дівчат, студентів. У розпал сутичок із силовиками, каже Леонід, неодноразово отримував поранення. Переконаний те, що після всього пережитого вижив – справжнє диво. В основному гранати, були осколки від гранати в ногах, по лиці. На інститутській мав рикошет в шию, 2 мм від сонної артерії. Попри ризики, кровопролиття та втрати, Леонід переконаний – усе було не дарма. Тому що це якраз був бій за Київ, за мрійну, вільну Україну, від есесерівських пережитків. У час Великої війни музей Небесної Сотні роботу не припиняв, ба більше, його колекція продовжує поповнюватися. Та тепер уже експонатами із фронту. 9 років тому під час Революції Гідності загинули 107 осіб, серед них 7 прикарпатців. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася з їхніми родичами і вже готова розповісти вам, як живуть сім'ї героїв Небесної Сотні. Вже пройшло 9 років. Але мені так здається, що то вчора то сталося, бо біль ніколи материнський не угасає, не щезає. Ви знаєте, коли приходить вже то 20-те число, мені рана роз'ятрується, і я вже потім цілий рік знову страдаю, знову переживаю, чого так сталося, за що і за котре ті діти невинно пішли. Вони хотіли свободи, вони хотіли незалежності. Це пані Марія, мати Ігоря Дмитрєва, який загинув на Майдані 20 лютого. До столиці під час Революції Гідності він їхав двічі, хоча й останнього разу спершу для нього не знайшлося місця. Та в день виїзду хлопець таки опинився в автобусі. Вони дзвонять там товариші його з Калуша, поїхав в Франківську, бо з Франківська їхав автобус. І вони дзвонять: «Ігор, є свобідне місце, хочеш, приїжджай». І він бере таксі. Він звідси туди виїхав, туди, де капличка поставив. І він останню дорогу він від'їхав з цього місця. І поїхав у Франківськ, таксі найняв і поїхав на Майдан. І так вже більше і не повернувся. Під час подій на Майдані Марія була в Італії. Останні слова сина під час телефонної розмови назавжди закарбувались у пам'яті матері. «Я не переживаю тут, а ви не переживайте там», – сказав Ігор. Я там сиділа в телевізорі, бо там ж транслювали всю Майдан весь. Я, коли дивлюся, біжить хлопчина з щитом. Коли я дивлюся, біжить і то раз і падає. До нього підходить другий, і другий падає. Потім ще двоє підбігають. І на одному місці четверо хлопців.
то перший був мій Ігорко. Та що снайпери влучили саме в її сина, жінка дізналась згодом. Я подзвонила, думаю, хоч він спить, але я його попереджу, Ігорчику не біжи, бо там вбивають. Але я дзвонила, гудки йшли, вже не відповідав. Я тоді, давай дзвонити сюди до старшого сина. Кажу, Коля, як дзвони до Ігорка. Я дзвонила цілий день, і Коля дзвонив, і вже сестра дзвонила. Ну, відповіді не було ніякої. Аж потім увечері мені Коля дзвонить, каже, мамо, я вам хочу щось сказати, але сідайте, але сідайте. Я кажу, що сталося, синочку? А він каже, мамо, Ігора вже нема, Ігора вбили. У цю новину жінка не повірила, однак одразу кинули шукати найближчий рейс додому. А коли приїхала, розповідає, все було ніби в тумані. Мені там надавали всякого лікарства, напічкали мене. Я прийшла, я дивилась, я щось не розуміла, ви розумієте? Я не розуміла, що то моя дитина, що то ще робить, чого він. Ви розумієте, я така, чи то мені був сон, чи то я так не могла зрозуміти, що то зі мною таке твориться, розумієте? Але вже по тому, помалу, вже після похорону, як я чуєте, як я тут сприйняла до серця, то я думала, що мені серце увесі. Як уже потім стало відомо пані Марії, її сина вбили два снайпери. У праву руку стріли всюди, у м'яз, і залетіла куля, і тут все подробила, легені подробила всі. І тут залетіла у цю сторону, подробила нирку, і звідси вилетіла. І звідти. А з другого боку стріляв, то чуєте, у ту ключицю застрягла куля. То виняли і описали її, навіть мені показували, вона вся в крові була. І чуєте, і тут залетіла теж, залетіла йому і в хребті застрягла. За словами пані Марії, за смерть її сина ніхто не покараний і досі. Я ще чекаю його повернення. Ви розумієте? Ну, отаке. От там стоїть то палатка, от його матрас, от і рюкзаки. Ті сумки, щітка там теж. І все стоїть, все чекаю повернення. Чотири рази їздив у столицю і франківський студент Роман Гурик. Вперше у листопаді, востаннє у суботу 15 лютого. А вже 20 числа родичі дізнались про смерть 19-річного хлопця. Найрідніші пригадують той день. Зараз є 12:31. 16 хвилин назад загинув Роман. 9 років назад перестало битися серце. Це було 12-15. Дуже шкода, дуже прикро. Але мусимо це всі пам'ятати. Мені тяжко говорити, але таке життя. Але життя йде вперед. Ми не можемо зупинятися. Ми мусимо пам'ятати історію, але йти вперед, тому що крім нас нема інших. У мене сьогодні від самого ранку, знаєте, дуже багато емоцій. Ну, воно так, це нормально, напевно. Я навіть не знаю, як вам пояснити, тому що це постійно пам'ять. Згадуєш, кожну хвилину згадуєш і стараєшся відігнати, тому що я розумію, що зараз, знаєте, як це правильне слово сказати, якщо накриє, то ну, це буде дуже тяжко, а треба триматися, і тому тримаємося. Серед тих, хто загинув під час Революції Гідності у Києві й Прикарпатці – Сергій Дідич, Богдан Калиняк, Ігор Ткачук, Михайло Костишин та Василь Шеремет. Маємо спілкування з усіма родинами. Не в кожній родині зараз залишилися рідні. На жаль, за цей період відходять батьки, помирають. І ми дуже би хотіли, щоб кожна громада робила все для того, щоб ці батьки, маючи цю біль на серці, трошки її зменшили протягом року. Шляхом того, що відвідували їх, шанували їх, надавали всебічну допомогу. А ще родичі вірять, що їхні близькі загинули недарма. І що Україна таки рано чи пізно стане тією країною, за яку вони боролись там, на Майдані. Ну і ще одна трагічна дата припала на тиждень, що минає. 24 лютого 2022 року Путін розпочав повномасштабну війну проти української держави. Російські ракети прилетіли у більшість українських міст, а окупанти планували захопити столицю всього за 3 дні. Проте ЗСУ дали їм гідну відсіч і продовжують боронити нашу країну дотепер. Головні події повномасштабної війни у сюжеті нашої Тетяни Дадак. Коломия, місто, зірвалися два снаряди тут біля аеропорту.
якісь сильні зриви. Рік тому українці прокинулися від вибухів та повідомлень від рідних. Почалася війна. 24 лютого російські війська увійшли на територію України з Російської Федерації, Білорусі та анексованого Криму. Також окупанти пішли в наступ з тимчасово окупованого Донбасу. Перші ракети прилетіли по Києву, Львову, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, Одесі та ще десятках інших українських міст. Уже о 10-й ранку до захисників острова Зміїний звернувся руський воєнний корабль, який запропонував скласти зброю. В той же час під військоматами стояли сотні мотивованих чоловіків та жінок, які хотіли боронити рідну землю. 11-та година, ми з братом вже були по дорозі на центр комплектації. До речі, були дуже здивовані з однієї сторони. Приємно здивовані, коли побачили величезні черги молодих і не тільки молодих хлопців. Якщо війна за український Крим та Донбас розпочалася ще у 2014-му, то у 2022 році російські окупанти вирішили захопити ще два напрямки – північ та південь країни. Найбільш боєздатні підрозділи армії ворога планували взяти столицю України за три дні. Дуже багато мирних людей страждало, та й наших багато лягло. Вперше стикнулися з авіацією. Частину півдня країни російська армія окупувала за лічені години. Цивільні з голими руками виходили на ворожу техніку, аби не дати найманцям Кремля захопити рідні села та міста. Бачила ці всі поля, ці всі підприємства, які заброшені. І ну, мені так важко, думаю, люди, вибачте, кров'ю потом заробляли, будували це все. І тут хтось прийшов і просто так забрав. Найжорстокішим боєм на Сході була битва за Маріуполь, яка тривала з 24 лютого до 20 травня. Піхота там ще, ну, не знаю, ну, кіборги, там, не знаю, люди. Не те, що зі сталі, там з титану. Ну, нас постійно бомбили. Ми вже були на заводі, і нас бомбили з повітря, артилерія, ракети, стратегічні бомбардувальники і з моря кораблі. Та і під шквальним вогнем ворога наші захисники знаходили моменти, які викликали у них на обличчях посмішки. Якось у нас задача була, сиділи в церкві. Нас же був у банді один атеїст. Ну, який, як виявилось, став не атеїстом. Після перших прольотів, ну, не в ту церкву, а біля тієї церкви, почав хреститись, молитись, одразу в Бога повірив. У квітні українське військо звільнило від російських найманців Київщину, Чернігівщину, частину Житомирщини та Сумщину. Та російські вбивці посилили свою агресію на Луганщині та Донеччині. Та в результаті блисковичного контрнаступу у вересні українські військові звільнили майже усю Харківщину. Слава Україні! Слава! А 11 листопада синьо-жовтий стяг замайорів і на правобережжі Херсонщини. Увесь рік ворог беззупинно запускає ракети по житлових кварталах, об'єктах енергетики, школах та навіть пологових будинках. Вранці 8 квітня росіяни атакували двома касетними ракетами залізничний вокзал Краматорська. Тоді загинули 59 людей, із них 7 дітей. Ще один терористичний акт росіяни здійснили 27 червня. Тоді вони випустили ракети у торговий центр у Кременчуці Полтавської області. Загинули десятки мирних жителів. Музика. 11 вересня російські війська здійснили запуск ракет по енергетичних об'єктах України. Сотні тисяч людей залишилися без світла на Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Сумщині, Донеччині. А 10 жовтня росіяни запустили по українських містах 84 крилатих ракети. Під час обстрілу постраждав енергетичний об'єкт на Прикарпатті – Бурштинська ТЕС. Туди ж повторно росіяни запустили ракети через тиждень. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає.
А 29 грудня російська ракета влучила прямісінько у житловий будинок у селі Грушка, що на Прикарпатті. Вона чудом не вибухнула. Ну то залетіла до хати. Ми сина напудили, з дитину взяла, дитину вийшла з хати, і все. Масовані ракетні обстріли продовжуються і зараз. Але попри терористичні дії Росії, українці навчилися жити без світла. Можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишається незмінним. Та ціна боротьби за існування України шалена. Своє життя за волю вже віддали тисячі українців. Серед них чимало синів та дочок Прикарпаття. А ті, хто нині в строю, продовжують звільняти сантиметр за сантиметром української землі. Весь час вздовж лінії фронту тривають активні бойові дії. Не пройде і 20 хвилин, якби не було обстрілу. Як не град, то міномет, то ще якась друга техніка. А у фронтових містах практично не залишилось цілілих будівель. Такий русський мір, що все знищити, все має бути в розрусі, все має бути в смітті. Ну, і, напевно, через то от ми маємо те, що маємо на цих територіях, де ведуться бойові дії. Боротьба за волю триває. Воїни продовжують виганяти ворога з нашої землі. А у тилу мільйони українців чекають на повернення своїх рідних та повідомлення «Ми перемогли». Прикарпаття стало тиловим регіоном цієї війни. Сюди у пошуках прихистку з'їжджалися десятки тисяч людей. Тут їм надавали житло, забезпечували речами першої необхідності, а також буквально з нуля допомагали відновлювати їхній бізнес. І ще дуже багато речей відбувалося у нашій області. Про це ми поговоримо із її очільницею, головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації, пані Світланою Нищук. Світлана Васильівна, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Отже, перший рік війни, такий непростий для України і для нашого Прикарпаття. Яким він був для нас? Сказати, що цей був рік складний, це, напевно, нічого не сказати, тому що ми ніколи не жили в стані війни, і те, що розпочалося 24 лютого 2022 року, це є жах, це щоденні злочини проти людства, це геноцид української нації, це бажання москалів зруйнувати українців, українську державу, стерти нас з лиця землі. Тому ми не опустили рук. Ми всі максимально об'єдналися і єдиним фронтом гідно протистояли Російській Федерації. Як би складно не було, люди працюють, ми розвиваємося, ми щоденно своєю працею доказуємо, що перемога дуже швидко, ми переможемо, незважаючи ні на які обставини. Україна бореться не просто за себе, за свою державу. Це є велика, я би сказала, світова боротьба за бажання, за право жити у вільній, незалежній державі. Рік був дуже складний, рік був відповідальний. Це був рік такої сили і незламності українського народу. Але всі разом, єдино, ми вистояли. І ми дуже надіємося, що саме 23-й рік – це буде рік перемоги. Якщо повернутися у 24 лютого 2022 року, як війна почалася для вас? Вам було страшно? Я не мала часу лякатися. Я пам'ятаю ті страшні хвилини, коли почали надходити смски в нашу групу голів обласних державних адміністрацій з повідомленням про те, що є ракетні удари по критичній інфраструктурі. Одразу, буквально це секунди часу, було телефонує голова Коломийської адміністрації, те, що і в нас є ракетні удари. Я швиденько зібралася, їдучи дорогою, ми збирали всіх керівників області, правоохоронної сфери, всіх військових, і одразу розпочали працювати. Запрацювала Рада оборони області. Всі найважливіші питання безпеки нашої області, життєдіяльності нашої області ми спільно вирішували на Раді оборони. Ми були настільки сильні, згуртовані. Я інколи думаю, вже сьогодні, звідки стільки було сили, звідки скільки було наснаги і того бажання робити, організувати,
організовувати людей, забезпечувати і робити все для того, щоб люди не виїжджали з держави, щоб люди залишалися, не випускати бізнес за кордон, щоб, не дай Боже, не виїхали, бо це наші платники податків, це збереження відповідних і традицій навіть підприємницької діяльності. Тому стільки було багато викликів щоденно, і ці виклики мінялися. День на день не був схожий. Приймала рішення, які були перш за все в інтересах нашої області, в інтересах людей. І ці всі рішення, власне, ми приймали на Раді оборони. Тому я тоді побачила, наскільки ми згуртовані, і вже тоді ці перші дні війни показали, що Україна ніколи не зламається. Я так розумію, на страх часу у вас абсолютно не було? Не було. І не було того страху. І я бачила, що я маю бути прикладом для інших людей, і потрібно мотивувати було людей. В когось десь був відчай, хтось дуже хвилювався. Треба було всіх об'єднати, всі служби. Треба було правильно скоординувати роботу, знайти до кожного якийсь особливий підхід, прийняти людей, які до нас приїжджають, зорганізувати цю роботу, тому що люди почали тисячами приїжджати в нашу область, і ми перші в Україні створили такий координаційний штаб по прийняттю внутрішньопереміщених людей. А вже згадую, скільки людей транзитом до нас приїжджали, це, напевно, питання мільйони людей, які тимчасово зупинялися в нас і їхали далі, чи в іншу область, чи виїжджали за кордон, було по-різному. Але робота йшла дуже швидко і дуже оперативно. Тому всі були зорганізовані, і я дуже приємно вражена людьми, тому що нам вдалося десь показати на цілу Україну отой приклад нашої єдності. В продовження теми внутрішньопереміщених осіб, яка ситуація на зараз? Вони ще продовжують їхати на Прикарпаття, чи вже починають залишати його, чи вже залишили? Ситуація по-різному. Зараз багато людей не приїжджає внутрішньопереміщених. Практично в день ми приймаємо 10 людей максимально, 12 людей, більше не приїжджає. Але ми в той же час, область приймає дітей. Це є статусні діточки, діточки соціально вразливих верств населення, діти-сироти. Тому що саме наша область зробила акцент на прийнятті дітей найбільш таких соціально вразливих верств населення. Ми практично від перших днів війни ми почали працювати з міжнародними організаціями, з дитячими організаціями. Почали робити відповідні заклади наші, ремонти робити в санаторіях, в дитячих будинках, щоб ми могли в нормальні комфортабельні умови прийняти таких діточок. Війна повністю змінила цю концепцію, і ми почали, наоборот, шукати іноземних донорів, шукати наших донорів, благодійників, і вже робити комфортабельні умови для дітей. Що стосується внутрішньопереміщених людей, зараз у нас на часі один заклад, де ми робимо реконструкцію і повний ремонт, саме заклад для родин загиблих, внутрішньопереміщених, які заїхали до нас, проживають, хтось десь має можливість орендувати квартиру, хтось у центрах живе. Але ми підготовили приміщення обласного підпорядкування на 500 людей, і ми 500 людей в хороші, якісні умови із хорошими ремонтами, з обладнанням, з технікою, там холодильники, пральні машини, ліжко, місця. Вже практично готові, десь протягом 2 тижнів ми зможемо відкрити двері ще такого обласного центру для наших внутрішньопереміщених людей. Всі ці речі тягнуть за собою, звичайно, величезні фінансові витрати, я так розумію, тому що донори донорами, ось, але доводиться ще якимось чином вирішувати ці всі фінансові моменти. Війна, звісно, поглиблює цю ситуацію. Яка зараз є з цим ситуація в області? Чи довелося якісь галузі зменшити в них фінансування? Чи все-таки ми здатні витримати економічну війну теж? Фінансові питання досить добре були усі вирішені у 2022 році. У нас було досить хороше перевиконання обласного бюджету. Це, звичайно, що тішить. Також на цю ситуацію вплинула сплата ПДФО від військовозобов'язаних саме до обласного і бюджету територіальних громад. Тобто держава виплачує кошти ПДФО в наші бюджети. І це, звичайно, щось суттєво змінило ситуацію. У нас
нас потреби наших захисників, які на передовій. У нас створена велика бригада, це територіальної оборони, які потребують також підтримки. Долучаються дуже громади наші, тобто бюджети місцевих наших рад, дуже суттєво. Також наші благодійники, підприємці, різні структури, благодійні фонди, волонтери, вони всі також об'єднані допомогою нашим військовим. Я аналізувала 2022 рік, мені було цікаво, тому що ми скільки спрямовували коштів, скільки ж це одиниць обладнання було закуплено. Хочу вам сказати, що за весь цей період 2022 року ми отримали 1685 одиниць медичного обладнання на загальну суму 318 мільйонів гривень. Це дуже велика сума. Це дуже велика сума. Тобто ми можемо побачити, що яка лише доля коштів була націлена саме на медичну сферу. Хоча сфера соціального захисту дуже важлива. Це у нас є унікальні програми, які тільки в нашій області. Різноманітні виплати для родин загиблих, яких ми підтримуємо. Це також кошти з обласного бюджету, які були направлені на заклади соціальної сфери, геріатричні пансіонати, інтернатні заклади. Ми збільшили кількість людей в рази, яка сьогодні працює, отримує зарплату з обласного бюджету. І вони приймають оцих діточок. Ми очікуємо, вже так два тижні нам говорять про те, що до нас приїдуть 300 діточок з Сумщини. Левова частка бюджету була спрямована і відповідно на соціальний захист. Ми здійснювали ремонти за обласні кошти. Бюджет витримав. Навіть хочу сказати більше, нам вдалося і допомагати із бюджету субвенціями нашим військовим формуванням раз, і нам вдалося допомагати громадам, ті, які не мали такої фінансової спроможності. Що для мене, як для голови адміністрації, дуже важливо, що вперше за останніх 15 років нам вдалося завершити бюджетний рік без кредиторської заборгованості. Такої ніколи не було. Ми пам'ятаємо, що кожен рік у нас була кредиторська заборгованість по заробітній платі, і це постійно піднімалося на нарадах. Тобто це перший рік, який ми закрили без такої, за 15 років без кредиторської заборгованості. Тобто ми і надалі повинні продовжувати працювати, тому що ми також в області отримали релокований бізнес, який також працює, але наша позиція, яка була перелокованого бізнесу, не випустити цей бізнес за кордон. Всі мають лишитися в державі, всі мають працювати. Тому ми спочатку навіть не піднімали питання податків. Ми розуміли, що податки важливіші для тих областей, де йдуть бойові дії. Тепер вони в нас зареєструвалися, тепер вони поволі починають сплачувати податки в наші бюджети, в територіальні громади, в обласний бюджет. Але це все дуже так робиться спокійно, такими поволими темпами, щоб все ж таки налагодився бізнес і працював у нас. Світлана Васильівна, стосовно прогнозів, я розумію, що в цей період, в цей час їх дуже важко робити, але тим не менше. На вашу думку, що чекає Прикарпаття у наступні місяці? Я хочу сказати, що прогноз один. Нас чекає перемога, велика перемога, тому що український народ дуже багато вистраждав за час війни. Я вже говорила і хочу сьогодні повторитися. Я як людина, просто звичайна людина, я прошу Господа, щоб ніхто в таких умовах, яких живемо, ми, українці, не жили. Дуже важко, коли частина України знаходиться в бойових діях, коли люди, які все життя працювали, тікають з рідної домівки від обстрілів, коли помирають діти. Тобто це такі злочини, які важко говорити про них, бо серце стискається і дуже складна ситуація. Не хочеться, щоб в жодній країні такого пекла, як в нас, щоб ніколи не було. Але прогноз один, і він буде, і ми всі це знаємо, то ми працюємо, буде наша перемога. Ми будемо по-іншому жити. Вже цей світ побачив, що Україна не здасться, нас не зламати. Але сьогодні велике прохання до суспільства ще трошки підтримати Збройні Сили, ще трошки разом єдино їм допомогти, щоб вони могли там на передових позиціях остаточно вигнати ворога з наших територій. Вже лишилося небагато. Хлопці дуже вмотивовані. Вони максимально роблять все для того, щоб ми жили в спокої. Але ми щоденно повинні їм не тільки дякувати, але й матеріально, фінансово усіх сторін допомагати.
Світлана Васильівна, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за те, що попри ваш неймовірно насичений графік, знайшли час для того, аби завітати до нас на ефір. Глядачам нагадаю, що нашою сьогоднішньою гостею була голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ну, а ми продовжимо наш випуск після невеликої рекламної паузи. Дивайтес. Вода довголіття. Наступний сюжет має за основу реальні історії, адже в Україні їх насправді сотні тисяч. Це історії тих, хто без страху за власне життя та здоров'я вирушив на фронт, аби боронити наш із вами спокій. Деякі з них розкаже наша Тетяна Дадак. Військовослужбовці Сергій та Володимир, лідери гурту «Брати Станіслава», першу пісню написали у перші години після розстрілу Небесної Сотні на Майдані. А 24 лютого обоє були під військоматом у довгій черзі тих, хто збирався на війну. За плечима була строкова служба в Збройних силах України, але це було ще в 2000 рік. Основний свій досвід набували вже по ходу. На початку березня брати вирушили на передову у складі зведеного батальйону добровольців. Нас пошикували і сказали, хлопці, потрібні добровольці. Ми формуємо зведений підрозділ, в складі якого ви повинні вирушити туди, на сумський напрямок, для того, щоб зайняти там оборону. І от добровольці вийшли, і ми в тому числі. А потім уже у повному складі 78-го батальйону поїхали боронити Запорізький край. На фронті брати були завжди пліч-опліч. Бували дуже рідкі моменти, коли ми там могли розділятися, але це було насправді дуже важко, морально, в першу чергу. Та не забували і про музику. За першої ліпшої можливості брали до рук гітару. Наш гітарист, він був нашим командиром взводу, ми разом служили. Він десь придбав через OLX-гітару, була можливість. І якийсь короткий період часу, буквально місяць, здається, так. Ми собі могли десь зібратися, пограти на гітарі. І те у нас була ціль зняти це все на відео, або TikTok, або в YouTube, або в Facebook. Щоб показати нашим шанувальникам і в першу чергу нашим рідним, що ось з нами все добре. Холодними ночами гріюся медовим чаєм, таким як ти робила, пішні дні зустрічав я. Закрию віки, ніби дивлюсь тобі в очі, рідні очі. Бойовий дух за рік повномасштабної війни хоч і не втратили, та все ж мріють про відпочинок в сімейному колі. Від ротації не відмовився ніхто, тому що потрібно перепочити, потрібно набратися сил, відновитися. Ось тому надіємось, що всі, хто може і має бажання все ж таки вступити до лав Збройних сил України, до Національної гвардії, все ж таки піти і поміняти наших хлопців. Калушанин Володимир Безрукий на передовій ще з часів АТО. У найгарячіших точках він писав картини. За це побратими дали йому позивний «Пікассо». З останньої поїздки до Бахмута Володимир Безрукий привіз 12 картин. Кожна робота написана на іншому, завжди несподіваному матеріалі. Тут був ящик військовий, оце дві боковухи я збив докупи і так привіз їх з собою. Я вже свідомо віз з Бахмута, тому що я знав, що мені треба мечеть намалювати. Оце якраз оце кришка від цього ящика, це дві боковухи. Боковухи я збив докупи. У Бахмуті Володимир малював і побратимів. На горищі одного з тамтешніх будинків під акомпанент нестихаючих вибухів. Будівля, розповідає Володимир, вже була неабияк пошкодженою, а ворожі атаки не припинялися. Тоді, каже, за весь час творчості на передовій перший відчув страх. Перший такий в мене випадок, що я просто зійшов, тому що там вже сипалося на будинок, там на чердак, десь збоку, не знаю, що там прилітало, то я вже
перший раз таке було, що я покинув свою творчу позицію, напевно. Що я зійшов і потім зразу повернувся. Просто зрозумів, що виходу немає, або я домалюю, або і таке було. 30-річна Дарія зараз проходить реабілітацію на Прикарпатті та повномасштабну війну зустріла у Чорнобаївці. В окупації дівчина провела 5 місяців. Аби потрапити до Києва, проїхала понад 30 російських блокпостів. А у столиці Дарія вирішила приєднатися до лав Збройних сил України. Я розумію, що я дівчина, але якщо я прийшла сюди, то я маю розуміння, що я сюди прийшла, що мені тут не будуть квіти носити і там щось там. Я дуже просила, що все робимо однаково, тобто немає такого. Єдине, вони мені не давали рубати дрова. Ну таке, ну це буває теж. Ну, але я там, якщо треба було, дрова носила, буржуйку палила. Фізична робота захисницю не лякала, як і обстріли. Страшніше втрачати побратимів. Коли ти чуєш по радіостанції, що якийсь твій побратим 200, або якийсь твій побратим 300 і в тяжкому стані, або ти йдеш, допомагаєш і витягуєш. Це дуже важко. Це дуже важко, коли ти бачиш, коли якийсь там танковий обстріл, і ти не встигаєш всім допомогти. Захищаючи Бахмут, вона тиждень перебувала в окопах при температурі мінус 11 і отримала переохолодження ніг. У нас було не дуже багато людей, і тому ми позиції тримали, тобто без зміни. Не було можливості відпочивати. Коли ти на позиціях, ти під адреналіном, ти там ходиш, ти щось, ти абсолютно, болить, болить, в принципі, окей, нормально. Про те, що не може повноцінно рухатися, зізналася командиру лише тоді, коли біль став нестерпним. Хлопців не хотілося лишати, тому що дуже мало залишилося нас тоді, і я розуміла, що зараз кожні руки дуже важливі. Після реабілітації дівчина планує повернутися на передову. Ну і ще однією подією запам'ятався тиждень, що минає. Прикарпатські народні обранці зібралися на чергову сесію обласної ради. Їм на розгляд запропонували більше півсотні питань, які стосуються важливих сфер діяльності. Деякі з них викликали жваві дискусії та обговорення. Більше про це розкаже наша Оксана Тиморська. День депутатських звернень. Відразу три пролунали під час 21-ї сесії облради. Спершу – політичні. Депутати майже одноголосно підтримали своїх колег, які закликали очистити владу різних рівнів від проросійських політичних сил. У місцевих радах також є депутати, представники таких партій, що й неприйнятним для українського суспільства, тим паче в умовах сьогодення. Однак, ні Конституцією України, ні чинним законодавством України не передбачена процедура припинення повноважень народних депутатів України та депутатів місцевих рад, представників тих політичних партій, діяльність яких заборонена. Стали обранці і на захист лісів. Прикарпатці обурені державницькою політикою у цій сфері, зокрема проєктом закону, який незабаром може з'явитися у стінах парламенту. Ми не побачили тої норми, яку агентство земельних ресурсів пропонує включити як об'єднання недержавних лісів, тобто обагроліс, райагроліс і комунальні ліси територіальних громад. Це суперечить нормам і кодексу земельного, лісового і Конституції України. А от останнє звернення щодо фінансового забезпечення українських військових викликало чимало дискусій. З 1 лютого 2023 року Міністерство оборони України начебто з мотивів справедливого підходу в лапках скасувало додаткову винагороду у розмірі 30 тисяч гривень військовим та представникам правоохоронних органів, які не перебувають на передовій в лапках. Ми переконані, що саме скасування цієї доплати є абсолютно несправедливим. Щоправда, на підставі чого зроблені такі висновки, обраниця так і не уточнила. У результаті це питання відправили на доопрацювання, а тоді на розгляд профільних депутатських комісій. І вже ті прийматимуть рішення, чи повертати його на розгляд сесії знову. Якщо мова йде про тилову службу, то, на мою думку, це справедливо, що той, хто навіть служить на третій лінії, і стоїть на сторожі об'єкту, це одне. А той, хто сторожує місто Івано-Франківській області, це зовсім інше. І якщо вони однаково отримують, то це несправедливо, мені здається. Але я не зрозумів, насправді чи так є, чи так не є.
Чергова хвиля дискусій прокотилася у сесійній залі, коли дійшло до справ медичних. І почав доповідати керівник профільного департаменту облдержадміністрації про реалізацію чергового етапу реформи сфери охорони здоров'я на Прикарпатті. Мережі закладів охорони здоров'я в області об'єднано в один госпітальний округ та поділено на 5 медичних кластерів у межах новоутворених регіонів. Це Івано-Франківський кластер, населення 566 тисяч, Калузький кластер, населення 280 тисяч, Коломийський кластер, 272 тисячі, Надвірнянський, 129 тисяч і Косівсько-Верховинський кластер, кількість населення 118 тисяч. А яке право ми маємо визначати, що робити в Надвірнянському, Верховинському, Косівському і всіх інших районах? Розпоряджаючись не своєю власністю, бо там є власники. Вони мають приймати рішення, а не ми. Так, ви як адміністрація маєте право, бо ви виконавчий орган, який має повноваження управляти системою в області. Виходить дійсно, що ви щось вже зробили, а нам ви хочете прикритися. І прийти в громаду і сказати, ну вибачайте, бо зараз так прийняли рішення, ми змушені вас там об'єднати, ліквідувати і тому подібне. Так чи ні? Депутати обласної ради відхрестилися від цього процесу і головним аргументом більшість назвала те, що не їхня компетенція затверджувати план реформування галузі. За 5, проти 9. Утрималось 7, не голосувало 46. Рішення не прийнято. Окрім дискусійних питань, одноголосно вирішили повернутися до року Княжого Галича, яким проголосили 2023. Обласну програму відзначення цієї дати прийняли ще 2021. Та через війну більшість заходів довелося поставити на паузу. У нас вже другий рік реалізовується програма, обласна програма на відзначення 1125-річчя з часу першої писемної згадки про місто Галич. В минулому році це були більше підготовчі заходи з однієї сторони, з іншої сторони багато заходів не фінансувалося, тому що почався воєнний стан, є почерговість фінансування тих чи інших заходів, відтак частина заходів не була профінансована. З повномасштабним вторгненням Російської Федерації ці заходи не були впроваджені в життя, і зараз ці заходи повинні бути виконані в цьому році. Ми сподіваємося, що так буде. Одне з таких заходів – це є реконструкція частини площі в місті Галичі поруч з церквою Різдва Христового і поруч пам'ятника королю Данилу. Тепер спробують буде частково реалізувати із задуманого. Щоправда, щоб це стало можливим, звертатимуться до столиці за фінансовою підтримкою. Ну що ж, на цьому у мене все. Нехай перший тиждень весни буде мирним та спокійним, а також сповненим любові та тепла. На все вам добре і до зустрічі.